У нас буде спортивна зона, там, де буде представлено багато видів спорту, зокрема, буде чемпіонат України зі стріт-баскетболу, будуть відкриті чемпіонати міста з регбі, з кікбоксингу, також буде пляжний волейбол, пляжний футбол, показові виступи східних єдиноборств. Також буде освітня зона, де будуть представлені різні освітні програми, будуть спікінг-клаби проводитись англомовні, будуть комп'ютерні якісь курси, будуть різні майстер-класи по розвитку особистості.